Доброго ранку! Ми продовжуємо знайомити глядачів із сучасними апаратними методиками лікування та реабілітації хвороб опорно-рухового апарату. І сьогодні я хочу розповісти про процедуру сухого імпульсного витягнення хребта та суглобів, тобто тракцію. Процедура тракції дозволяє позбавитися від больових синдромів при остеохондрозі різних відділів хребта – шийному, грудному, поперековому. Звільнити ущільнені корінці і допомагає при таких захворюваннях і таких проявах остеохондрозу, як ішас, люмбаго, ішіалгії, радикуліт, кили та протрузії міжхребцевих дисків. Також можна здійснювати процедуру витяжіння суглобів. Коли це потрібно? В першу чергу при артрозах, коли звужується суглобова щілина і суглоб втрачає свою рухливість. Також витягнення суглобів буде корисним у реабілітації після травм, тривалих імобілізацій, артроскопічних операцій тощо, як елемент розробки суглобу. Дана процедура дозволяє здійснювати витягнення таких суглобів, як гомілково-стопний, колінний, кульшовий або тазостегновий, плечовий, ліктьовий, кістьовий. В першу чергу остеопороз генералізований, виражений, сформовані контрактури суглобів і, звісно ж, онкологічні захворювання. Процедура здійснюється дорослим пацієнтам, процедура досить безболісна. І в чому корінна відмінність даної методики відтяжіння? В тому, що завдяки апаратному комп'ютерному контролю у нас практично повністю відсутня можливість перерозтягнути і відповідно травмувати пацієнта. На курс в середньому призначають 10-20 процедур в залежності від проблематики та індивідуального стану пацієнтів. На курс в середньому призначають 10-20 процедур з інтервалом щоденно або через день. Ефектами від процедури буде полегшення больового синдрому і повернення функціональної мобільності суглобів хребта або суглобів кінцівок. Крім того, дана процедура дозволяє більш швидко повноцінно відновитися після операцій та травм, показана також спортсменам. Під час процедури пацієнт відчуває легке імпульсне витягнення м'язів, зв'язок, сухожилок. Після процедури, якщо ми говоримо про патологію хребта, буде відчуватися полегшення, буде відчуватися така як легкість в уражених сегментах хребта. Але для того, щоб цей ефект був стійким, потрібно пройти, по-перше, курс процедур, по-друге, виконувати рекомендації щодо використання засобів ортопедичної корекції, це бандажі, корсети.